Ситуація яка? Так, ви знаєте, що ми цим питанням опікувались, батьківщина це підтримала. Валерій Олександрович Дубіль, народний депутат, він виділив для цього, спеціально були юристи, вони були присутні, і на останньому суді були присутні. Тобто ми ведемо юридичний супровід цієї справи. Але є серйозні загрози. Чому? Тому що зараз ми кажемо, що не можна будувати АЗС. Але у нас, на жаль, є непоодинокі випадки. Коли змінюють цільове призначення і кажуть, що там ми будемо не будемо будувати з АЗС, а будемо, наприклад, будувати шиномонтаж чи щось таке, що відповідно вже не припадає під заборону цього рішення суду і прокуратури. А почнуть будувати, то відповідно не буде законних підстав зупинити. А вже коли почнеться будівництво, і це було, вони змінять цільове призначення, скажуть, шиномонтаж з АЗС, і буде одна шина і одне велике АЗС. Оце є загроза. Є загроза, я хочу сказати, запевнити, що наша фракція і народний депутат України Валерій Дубіль, ми за цим процесом чітко спостерігаємо. І якщо будуть якісь загрози, ми будемо звертатися до громадських активістів, до громади і будемо спільно відстоювати наші інтереси. Тому що ота, на мою думку, злочинна практика забудови. Там була дитячий майданчик, там ставлять якийсь будиночок, там була зелена зона, там будують АЗС. Це, безумовно, на мою думку, це злочин, злочинні рішення. І ми будемо стояти на захисті інтересів Чернігівців. На захисті як інтересів і не допустимо ці злочинні дії. Я хочу сказати, багато, до речі, знову таке питання по Ялівщині піднімається і на цій сесії. Я будемо особисто вимагати поіменне голосування по багатьом питанням, але ми будемо сподіватися на совість і сумління наших депутатів. Дякую. Дякую. Так, ще раз дякую. Так, будь ласка.